Битва за світло. Прем'єра стрічки під такою назвою відбулася у столичному кінотеатрі «Жовтень». Фільм розповідає про людей, які захищають Україну від енергетичного тероризму Російської Федерації. Це бійці протиповітряної оборони, рятувальники ДСНС і енергетики. Сучасний світ не може існувати без електрики. Але з початку повномасштабного вторгнення РФ хоче занурити українців в темряву. Стрічка «Битва за світло» розповідає про невпинну роботу рятувальників ДСНС, сил ППО та енергетиків. Саме невпинна праця енергетиків давала можливість людям не поринути у безперервний блекаут. 10 жовтня перший прильот був у нас. Так сказати, от тут ми відчули от все, так сказати, на своїй шкірі. У нас все пропало живлення і приходилось піднімати це все, як то кажуть, з нуля. В таких випадках думаєш просто як усунути ту ситуацію, в якій ми опинилися. Зазнавши нищівної поразки в боях за Київ і Харків, Російська Федерація вдалася до відвертого тероризму. Від 10 жовтня 2022 року почерговими хвилями завдавала масованих методичних ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури України. Окремий розділ фільму присвячений героїчній роботі ДСНС – рятувальникам, які працюють на найскладніших пожежах на стратегічних об'єктах. Беру я участь у зйомках документального фільму вперше. Це такий жанр в наші часи, який дуже необхідно показувати в нашій державі, тому що деякі люди не розуміють, якою ціною нам і нашій державі дається тепло в їхніх оселях та світло. От якраз задача цього фільму і показати, якою ціною дається це світло, який вклад в це світло, щоб було світло, робить протиповітряна оборона, який вклад для цього роблять рятувальники. І поруч з рятувальниками завжди поруч працюють енергетики. Серед героїв фільму з повітряних сил – командири зенітно-ракетних комплексів, які першими зустрічали вогнем літаки та гелікоптери ворога 24 лютого. Бійці, які тримають рекорд з кількості знищених ракет та шахедів. Військові пілоти, які виконують секретні місії. Цей фільм – це відображення тяжкої, плідної, щоденної, цілодобової праці всіх фахівців повітряних сил щодо недопущення панування авіації противника на початку повномасштабного вторгнення, як захисники неба провели і проводять на сьогоднішній день невтомну працю по прикриттю важливих державних об'єктів, по прикриттю енергетичної інфраструктури. Також один з епізодів фільму розповідає про енергетиків ДТЕК, які під час обстрілу залишились на теплоелектростанції, щоб не допустити ще більш масштабних наслідків після атаки. Навколо приміщення, де знаходились енергетики, влучило 4 ракети. Вони до останнього не покидали робоче місце, поки вже не стало зрозуміло, що обладнання електростанції знищене вщент. Мені важливо, щоб глядач зрозумів, яку колосальну роботу роблять герої, про яких ми знімали. Це бійці протиповітряної оборони, рятувальники, енергетики. Головна мета – це показати їх роботу, вшанувати загиблих. Ну і загалом показати, що українці – це переможці. Під час зйомок команда фільму проїхала 20 тисяч кілометрів дорогами України. Зйомки проходили в тому числі на секретних об'єктах з дотриманням норм безпеки.